привернути місцевих та гостей до ставу, показати, що Тернопіль красивий та зручний для відпочинку усіх городян. Основна мета, котру поставили перед собою активісти файного міста. Тож, заручившись підтримкою влади, моральною та матеріальною, почали реконструкцію. Сума у 10 мільйонів гривень не злякала мера та управління ЖКГ. Натомість Тернопіль отримав європейську набережну та комфортні відпочинкові зони. Конкретно вказувати, чому така сума, чому менша сума, недоцільно. Тобто розглядається питання доцільності, скажімо, для того, щоб тернопіляни були, гості Тернополя були задоволені максимально, щоб вони були, мали де відпочити, де тернопіляни мали би вийти своїми, скажімо, дітьми, внуками. Якщо буде така сума грошей доступна, як в цьому році, як в минулих роках, звичайно, ми будемо намагатися провести робіт якнайбільше в найпотрібніших місцях, де найбільше скупчення людей, де найбільше люди, тернополяни, люблять відпочивати. Скейт-парк, велодоріжки, майданчики – далеко не все, чому поки може позаздрити Рівнем. До слова, у нашому місті найкомфортнішим місцем відпочинку поки є лише парк молоді – Лебединка. Далі від центру місця не надто облаштовані. Активісти одностайні. Для втілення проєктів потрібна ініціатива тих людей, які мають реальні важелі впливу на владу. Коли ми покажемо, що це критично важливий район, який потрібно відремонтувати, тоді, коли кожен рівнянин задумується, що потрібно щось робити з гідропарком, тоді вже люди, які розуміють, що там 17-й рік, вибори, тому подібне, треба піднімати це питання і потрібно щось організовувати, щось робити. Якщо ми це піднімати не будемо, відповідно всі будуть задоволені Лебединкою, тому що це єдиний доведений до толку парк. У свою чергу голова бюджетної комісії Рівнеради зазначив, що використання коштів буде під його жорстким контролем і за один день всі звіти не будуть здані. У мене є аналогічні питання по об'єктам, які не виконуються в місті, виділяються кошти, а гроші просто не освоюються. І ми бачимо, що вже є закінчення року, а віз і там, і деякі об'єкти, важливі об'єкти різних напрямків, вони навіть не починалися робити. Тому це є проблема не тільки, ну, мається на увазі глобально, це проблема в тому, що наші чиновники звикли виконувати, як на мене, от те, що їм скажуть, так від руки робити, в них немає ініціативи. Ну, наскільки я зараз бачу, це нульова ініціатива підтримати громадських активістів, підтримати депутатів. Ми весь час чомусь маємо бути з ними в конфлікті. До таких нерозпочатих об'єктів можна віднести і зелену стежку, проект котрої нині на доопрацюванні. Його, певно, таки чекатиме черговий тендер, адже попередня фірма нічого із запланованого не виконала. Активісти з цього приводу лиш розводять руками, адже вплинути на виконавця робіт жодним чином не можуть. Ось так і чекатимуть чергових змін. І знов оббиватимуть чиновницькі пороги, аби побачити проект перед затвердженням. Тернопільські урбаністи доповнюють колег. Все залежить від позиції та дій активістів. Вони нині – рушійна сила змін. Від активістів завжди чекають першого руху, першого кроку. Ми знаходимо проблемні ділянки, опрацьовуємо їх, обговорюємо, радимося з мешканцями міста, шукаємо небайдужих депутатів, людей, які мають важелі впливу на міську раду. Намагаємося опрацювати цю всю інформацію і в деяких випадках ми навіть йдемо на зустріч з мером міста, який завжди не проти вислухати активістів і допомогти в таких соціальних проєктах. Натомість у міжвиборчий період рівненські можновладці не надто активно йдуть на спілкування із рівнянами. Редакція проєкту «Без ілюзій» вкотре запрошувала керівників міста та профільних управлінь на ефір. Та жоден з них, аби відвідати захід, не знайшов часу чи бажання, чи просто сказати немає чого. Олена Демчук, новини Рівного.